Кіровоградські активісти б'ють на сполох. Комунальників звинувачують у знищенні зелених насаджень. На проспекті Комуністичний працівники тресту зеленого господарства так обрізали дерева, що від них залишилися лише стовбури. Свідками такої роботи стали представники громадської організації. Обурені активісти попросили у робітників дозвіл на опилювання. Комунальники документів не надали. Пояснили, що працюють за розпорядженням секретаря міської ради Івана Марковського. Перехожі викликали міліцію. У тресті нашій знімальній групі повідомили, що роботи проводять на замовлення управління житлово-комунального господарства міськради. Заявили, шкоди деревам не завдали, навпаки, омолодили дерева. Когда приехала милиция, документы не были представлены. Я считаю, что, во-первых, это надо делать более ранние сроки, не когда деревья начинают уже распускать почки. Во-вторых, я считаю, если это идет опил, то это не должны быть такой капитальный опил деревьев, когда остаются одни столбцы. Є формувальна обрізка трьох видів – санітарна, омоложувальна і формувальна. Формувальна – це один із видів, яку ми провели. Для даних дерев використовується у озелененні. В цілях поліпшення, в цілях омоложення, в цілях розвитку самого дерева.